Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – принципи єдиного статусу судді як основа незалежності судової влади саме в контексті рішення Другого сенату Конституційного суду України, яке було прийнято 24 березня цього року. Суддею-доповідачем по цій праві був Віктор Валентинович Городовєнко, наш активний учасник цього нашого просвітницького проєкту, який став можливим завдяки співпраці Конституційного суду України і Національної школи суддів України. Тому ще раз велике дякую Національній школі суддів України, яка підтримує технічно і організаційно наші такі зусилля інформувати суспільство про те, що відбувається в Конституційному суді, про ті конституційні права, які мають бути і в умовах воєнного стану дотримані, захищені. Шановні колеги, шановні, я маю надію, що приєднались традиційні студенти. Шановна Галина Валентинівна, знаєте, ми можемо скористатись ще нашим суддівським надбанням вродою і голосом Галини Валентинівни, щоб підвищувати навіть вже рівень впізнаваємості та довіри до судової гілки влади. Хотілося би сказати, що ця тема і взагалі те, що робить Національна школа суддів спільно з Конституційним судом України, надзвичайно важливо, тому що ми фактично викладаємо ті речі або ті думки, ті міркування, які фактично ви не побачите безпосередньо в тексті рішення, але фактично надаємо, розтлумачуємо для вас, шановні колеги, з яких міркувань виходив Конституційний суд, приймаючи відповідне рішення. А в зв'язку з тим, що це рішення стосується саме єдності статусу суддів в Україні, це достатньо важливе рішення знову поговорити з вами, наші шановні колеги судді, про всі аспекти, пов'язані з судовою незалежністю, статусом суддів і принципом єдності статусу суддів в Україні. Дякую. До того, щоб дійти до тих юридичних позицій, які висловлені безпосередньо в цьому рішенні, ми, як зазвичай, скомпонували нашу презентацію таким чином. Спочатку ми нагадуємо ті основні конституційні принципи, які містяться в Конституції, які безпосередньо були в центрі уваги суду при дослідженні цього питання. Це стаття 1, стаття 8, стаття 6. Детально ми її читати не будемо, оскільки ми кожен раз, коли говоримо про якесь рішення Конституційного суду, ці основні статті завжди є в полі нашої уваги. І статті, які безпосередньо стосуються незалежності, недоторканності суддів, це є стаття 126, стаття 130 щодо фінансування суддів і діяльності суддів, що лише законами визначаються такі питання, як судоустрій, судочинство, статус суддів, що право на доступ до суду, право на звернення і на захист суду, стаття 55. І права людини, громадянина, що захищає суд, це теж стаття 55. Щось з цього приводу, так? Шановні колеги, це особливо стосується, якщо приєдналися студенти, це більше стосується суддів. Ми хотіли би неодноразово з Галиною Валентинівною, як також колеги, які багато років пропрацювали в судовій системі і залишаються суддями за своїм покликом, призванням і безпосередньою посадою, хоча й суддями Конституційного суду. Сьогодні ми будемо казати про єдність статусу, тому що на багатьох наукових конференціях і якраз і підіймається питання, чи мають єдиний статус суддів загальної юрисдикції, як ми іноді кажемо, час суддів Конституційного суду, але сьогодні питання не в цьому. Ми хотіли звернути увагу, наші шановні колеги, на методологію викладення Конституційним судом або дослідження, яке ви робите кожен день в своїх рішеннях. Конституційний суд завжди, особливо що стосується конституційних скарг, розгляду конституційних скарг, ви знаєте, що це новий інститут, який з'явився після конституційної реформи 2016 року, визначається серед, незважаючи на, як ми кажемо, про те, що Конституція є документ, який поєднує надзвичайно багато питань нашої держави,
Але Конституційний суд завжди визначає, а особливо при розгляді конституційних скарг, які є норми Конституції застосовані, релевантні для цієї справи. Також, що стосується взагалі нашого питання, основного питання, пов'язаного з начебто єдністю статусу суддів. Однак Конституційний суд дійшов до визначення і до розв'язання вказаного питання саме через основні, ми кажемо, чому, надзвичайно, ви бачите, що на цьому слайді двічі згадується стаття 59. Ну, відверто кажучи, я думаю, що ми просто її двічі зробили, але щоб двічі звернути вашу увагу на те, що Конституційний суд неодноразово, вказуючи на особливу роль судової гілки, судової влади в нашій державі, в нашому суспільстві, вказує, що відповідно до розділу 2 Конституції України саме через статтю 55 відбувається захист всіх основних прав і свобод, якщо вони порушуються. Тому і така велика роль в демократичному суспільстві приділяється судовій гілці влади. Також надзвичайно важливо, яким що регулювання діяльності по судоустрою, судочинству і статусу суддів не може відбуватись на рівні нижчому, ніж рівень закону, що прямо зазначено в пункті 14 частини 1 статті 92. Що не ми кажемо про регулювання, а далі кажемо, що носії судової влади, чи можуть вони здійснювати судову владу без відповідних гарантій. Гарантій незалежності і недоторканності. Обіймання судді посади безстроково. Заборони здійснення тиску на суддю. Або інших вичерпного переліку підстав для звільнення судді, припинення його повноважень. Тобто ті аспекти, які кажуть про, які зазначені в статті 126. І безумовно для того, щоб все це працювало, питання забезпечення. І тому обов'язково вказується стаття 130, що держава забезпечує фінансування належні умови для фінансування суддів і діяльності суддів, розмір винагороди, що є найбільш застосовано в цій при розгляді вказаної справи в Конституційному суді. Тому ось така, такі конституційні права, які поєднуються з конституційними цінностями і як цілісним документом нашим основним законом Конституції України, були в фокусі уваги Конституційного суду при розгляді вказаних справ. Дякую, Віктор Валентинович. А наступні 4 слайди у нас присвячені тим міжнародним актам, в яких теж говориться про незалежність судової влади, які підкреслюються статус судді і які застосовані в рішенні Конституційного суду 24 березня при розгляді цієї справи. Це те, що держава забезпечує незалежність судової влади і її втілено і в конституціях, в актах, і повинні всі установи поважати незалежність цієї гілки влади і оберігати їх. Це в основних принципах незалежності судових органів, схвалених Генеральною асамблеєю ООН в 85-му році, двох таких, 29 листопада і 13 грудня. Висновку «Економіка, юрисдикція і незалежність» першої експертної комісії Міжнародної асоціації суддів в 2005 році підкреслено щодо економічної основи незалежності судової влади, що саме держава повинна забезпечити необхідними відповідними ресурсами в достатній кількості для того, щоб запобігти будь-якого впливу на судову владу з боку виконавчої чи законодавчої влади. Неналежне фінансування – це безпосередньо такий ризик впливу з боку органів інших владу, підкреслюючи поділ влади і незалежність судової влади. І навіть якщо держава потерпає від нестачі фінансових ресурсів, судді та суди, як обов'язковий складник держави, мають отримувати їхню частину доступного фінансування в повному обсязі настільки, наскільки це можливо.
Європейській хартії про статус суддів 10 липня 88 році теж підкреслено щодо мета встановлення статусу суддів. Тут безпосередньо зроблено акцент вже уваги на статус суддів щодо компетентності, незалежності, безсторонності, забезпечення цього, що кожна особа на законних підставах має очікувати від суддів і кожного судді, якому довірено захищати її права. Те, що це буде компетентний, незалежний і безсторонній. І не можуть бути тому хартію виправдані такі зміни, які приймаються парламентами країн, що спрямовані на зниження рівня попередньо досягнутих гарантій у відповідних країнах. А однією з гарантій цього є рівень винагороди, що зазначено в пункті 6.1, та виконання ними своїх професійних обов'язків має бути таким, щоб захистити від тиску, який може спричинити вплив на їхнє рішення. І тому рівень винагороди тут в прямому зв'язку щодо незалежності, щодо запобігання будь-якого впливу, будь-якого тиску, забезпечення незалежності, безсторонності. І винагорода суддів може змінюватись, звісно, від стажу роботи, характеру обов'язків, чи має в тому числі і адміністративні якісь повноваження суддя, як виконує у професійній діяльності важливості завдання, які на них покладено. Але це має бути прозоро і відповідно оцінено. Що стосується рекомендації Комітету міністрів Ради Європи державам-членам щодо суддів незалежності, яка прийнята 17 листопада 2010 року, там також підкреслено щодо винагороди суддів, що має відповідати їх професії і виконуваним обов'язкам. І слід ухвалити деталізовані юридичні приписи, щоб запобігти зменшення цієї винагороди. Слід уникати систем, відповідно до яких основа винагороди залежить від результатів їхньої роботи, оскільки вони можуть створювати труднощі для забезпечення незалежності. І в додатку до цих рекомендацій також зазначено, що незалежність суддів гарантована незалежністю судової влади загалом. А це є істотний прояв принципу правовладдя чи верховенства права, як зазначено в статті 8 Конституції. В нас верховенство права, правовладдя застосовується як переклад the rule of law за пропозицією Сергія Петровича Головатого. В висновку Європейської комісії за демократію через право щодо внесення змін до юридичних рамок, які регулюють діяльність Верховного суду та органів суддівського самоврядування, що був зроблений Венеційською комісією за запитом української сторони в 2019 році, було зазначено, що зменшення винагороди суддів за своєю суттю не є сумісним з суддівською незалежністю. І зменшення винагороди, зверніть увагу, лише для певної категорії суддів безсумнівно порушить суддівську незалежність. Крім того, ще в 2001 році, ще до цього висновку Консультативної ради європейських суддів, членом якої є Віктор Валентинович Градовєнка, було зазначено, що визначити необхідно конкретні юридичні приписи, які б гарантували, і тут увага, оплата праці судді не буде зменшена, а також має бути забезпечена, принаймні де-факто, її підвищення відповідно до зростання вартості життя в кожній конкретній країні. І тепер я передаю естафетну паличку Віктору Валентиновичу, який буде вже безпосередньо розбирати єдність правового статусу судді, в чому вона полягає. Передавайте. Передаю. Дякую, Олена Валентинівна. Шановні колеги, я хотів би перед тим, як перейти безпосередньо до представлення вже слайда, хотів би сказати, що особливо це важливо для суддів. Тому що питання єдності судової влади, далі в цій, як ми кажемо, іноді в тріаді, є єдність системи судоустрою і єдність статусу суддів. На кафедрі судоустрою, прокуратури, адвокатури тоді ще ця кафедра мала таку назву.
Була виконана достатньо цікаве дисертаційне дослідження на тему єдності судової влади Ірини Юревич під руководством професора Москвічлі Миколаївни, в якій саме зазначалось на наявності в конституційно-правовому регулюванні України саме тріади цих цінностей або тріади, які закріплені в українських законах і імпліцитно випливає з Конституції, це тріади судової влади, судоустрою та єдності статусу суддів. Чим ми, як судді, повинні, ну, якщо ми кажемо про належну юридичну аргументацію вказаного явища, то треба в такому випадку сказати, з чого це явище складається. Так ось ми визначаємо, що відповідно до законодавства єдність правового статусу судді є єдністю правового становища суддів, тобто їхньою правосуб'єктністю, єдністю прав і обов'язків та і обов'язково гарантій, і спільністю цілі діяльності, і спільністю правового поля діяльності. Тобто Конституційний, я дуже цікаво сказати, як Конституційний суд в цьому випадку вказав. До дослідження вказаного аспекту ми будемо ще неодноразово повертатися, але в пункті 4.2 Конституційний суд зазначив, що раніше такі дослідження, питання єдності статусу суддів, пов'язане безпосередньо з незалежністю судової влади і її носіїв суддів. Конституційний суд звертався в своїх рішеннях від 5 квітня 2011 року, від 3 червня 2013 року, і також в рішеннях вже більш пізні 20-го року, де саме аналізувались зміни до закону про судоустрій і статус суддів стосовно ліквідації Верховного суду України, вищих спеціалізованих судів. Ну, ви, думаю, прекрасно знаєте вказані рішення. І тому там Конституційний суд прийшов до висновку, що єдність правового взагалі. Галина Валентина звертала увагу на міжнародні документи м'якого права, які в 98-му році визначили саме питання статусу судді. Тому що в багатьох документах міжнародного права до вказаного періоду визначались окремі ознаки. Однак ми кажемо, для того, щоб казати про якесь явище, воно повинно бути поєднане. Таким явищем є статус судді. Тому що ми кажемо, що іноді сам статус буде відрізнятись або в силу об'єктивних підстав, хоча цей статус безпосередньо набувається для здійснення єдиної цілі, як сказав Конституційний суд в цьому рішенні, чинності чинити правосуддя, однак в силу об'єктивних обставин суддя, який має відповідний статус, не може чинити правосуддя. Вказані обставини досліджувалися в багатьох рішеннях, ну, в декількох рішеннях Конституційного суду. Конституційний суд зазначав на об'єктивні чинники і на суб'єктивні чинники. Так ось, якщо суддя не може чинити правосуддя з об'єктивних чинників, то в такому випадку не можна казати, точніше, не можна допустити того, щоб вказані обставини впливали на реалізацію його статусу. Якщо казати про права, на ту сторону ми пішли. Галина Валентинівна передала цю чарівну паличку, але не сказала, як робити. Тепер вже знаю, що стосується прав. Що стосується прав усіх суддів. Шановні колеги, це одне з основних ознак. Чому? Тому що, ну, ми могли би уявити, якщо б у нас були б окремі права у суддів районних судів, у судді апеляційних судів, у суддів Верховного суду. Але саме через рівність прав досягається єдність статусу, а через єдність статусу досягається незалежність носіїв судової влади. Так ось, брати участь суддів серед вказаних прав, загальних прав, які притаманні для всіх суддів, є брати участь в суддівському самоврядуванні для вирішення питань внутрішньої діяльності суддів, утворювати об'єднання та брати участь в них з метою захисту прав і інтересів підвищення професійного рівня, мається на увазі професійних прав, і вдосконалювати свій професійний рівень та проходити з цією метою відповідну підготовку. Ну, дуже важливо сказати, що безумовно, ну, це зрозуміло, але безпосередньо при здійсненні правосуддя
реалізація вказаних прав здійснюється через відповідні процесуальні права, ну, а вони будуть відрізнятися в залежності від того, яке судочинство здійснюється суддею. Якщо казати про обов'язки, теж достатньо важливий і достатньо серйозний, важливий такий елемент статусу судді. Це своєчасно і справедливо безсторонньо розглядати і вирішувати справи відповідно до закону з дотриманням права та з дотриманням засад і правил судочинства. Дотриматись правил суддівської етики, виявляти повагу до учасників процесу. Дуже важливим є про обов'язок не розголошувати таємницю, яке становлять охороняється законом, в тому числі і таємницю нарадчої кімнати і закритого судового засідання. Дотримання вимог несумісності – це вже конституційний принцип, конституційний обов'язок, який безпосередньо має своє закріплення і в Конституції України. Ну і те, що з'явилось після реформи 2016 року – це щорічно подавати декларацію доброчесності, декларацію родинних зв'язків судді та декларацію особи уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Те, що фактично роблять судді, фактично кожен день. Але у нас перехідним містком, знову, ми би не могли би прийняти глибокого серйозного дослідження зробити без наявності все ж таки європейських стандартів так званого м'якого права. І знову я тут включаю. І нагадую, що ці європейські стандарти містяться, як в європейській хаті про статус судді, ми про це вже трошки раніше говорили, там де говориться, що стаж роботи, характер обов'язків може вплинути на розмір суддівської винагороди. Так і в рекомендаціях Комітету міністрів Ради Європи державам-членам щодо суддів, де теж я вже наводився ця теза, що слід уникати систем, відповідно до яких основна винагорода суддів залежить від результатів їхньої роботи, оскільки вони можуть створювати труднощі для забезпечення незалежності суддів. А далі у нас кілька є слайдів, які показують, як в інших країнах конституційні суди трактували і питання щодо винагороди суддів, і можливість зменшення оплати суддів, і незалежність суддів. І от на екрані зараз конституційні суди, і в Естонії це в нас здійснює конституційне повноваження Верховний суд, суддів Балтії. І в Конституційному суді Литовської Республіки при розгляді однієї справи прийшли до такої тези, що законодавець має встановити таке правове регулювання, яке б забезпечувало незалежність суддів, зокрема соціальні, матеріальні гарантії суддів, не лише під час перебування на посаді, але після закінчення повноважень. Тобто це стосується і суддів у відставці. Конституційний суд Латвійської Республіки, який є зараз нашим постійним і давнім партнером, а зараз ще в новому проєкті щодо підтримання конституційної юрисдикції в Україні, Рада Європи запровадила цей проєкт, ми спільно співпрацюємо в цьому напрямку, то в одному з своїх рішень зазначив, що незалежність суддів пов'язана з кількома гарантіями. Перебування на посаді, недоторканність, фінансове забезпечення, інституційна незалежність суддів і фактична незалежність від впливу будь-якої політичної, виконавчої чи законодавчої влади. І спеціальні вимоги встановлення те, що договориться щодо обов'язків, це до компетентності, кваліфікації, досвід суб'єкта судової влади, що є важливим, і обмеження, які несе суддя в зв'язку з виконанням своєї професії. В рішенні Верховного суду Естонської Республіки в якості як конституційного органу було зазначено, що гарантії незалежності, вони зазначили, що є вужчий вимір і ширший вимір. Вужчий вимір – стосовно кожного конкретного судді розглядається питання, а ширше як забезпечення функціонування всієї демократичної держави, складовою якої є судова влада, як незалежна гілка влади. І заробітна плата як гарантія незалежності судді в Естонії захищена також Конституцією, достатній дохід гарантований судді державою –
протягом терміну його повноважень. Зверніть увагу, всього терміну його повноважень. Дозволяємо належним чином виконувати роль судді, і водночас є гарантією для сторони процесу, що його справа буде розглянута незалежним і неупередженим суддю без будь-якого впливу. На наступному слайді тут проводиться момент щодо дослідження питання можливості зменшення заробітної плати судді чи винагороди судді. І Конституційний суд Чеської Республіки прийшов до висновку, що втручання в матеріальне забезпечення судді не повинно бути вираженням волі законодавства.